В Україні катастрофічно бракує медиків, а саме 40 тисяч лікарів і 100 тисяч медсестер. І серед тих, хто працює у державних медзакладах, більшість – пенсіонери. Молодь не поспішає на роботу до бюджетних установ, бо зарплата у лікаря-початківця 1500 гривень. Тож і виходить, що часто один фахівець тягне навантаження за двох, а то й за трьох колег. В Україні катастрофічно бракує медиків. На сьогодні лише Київ потребує понад 3 тисячі спеціалістів. Насамперед – патологоанатомів, кардіологів, рентгенологів та лікарів-лаборантів. До того ж, більше половини персоналу – пенсіонери. Через низьку зарплату та застаріле обладнання молодь неохоче йде працювати в державні медичні заклади. По-моєму, старше мене тут нікого немає. Валентина Климентівна – лікар-лаборант. Їй 82, і вона досі щодня ходить на роботу. Зізнається, навантаження неабияке. Буває, одна робить до півсотні аналізів щодня. Ось цей місяць багато було роботи, два врача були в відпустку. З 8 годин до 3, до пів четвертого ми працювали кожен день. От мікроскопа не відходили. І що можу працювати, і що все бачу. Фахівців, яким уже за 80, тільки у столиці понад 2 сотні, трьом за 90. Замінити їх ніким. Працювати за 1500 гривень молодь не хоче. Вижити на це досить нереально. В мене був такий період, коли я вирахував те, що мені добиратись на роботу, якщо ще щось перекусити, сходити десь пообідати, то, в принципі, це все моя зарплата на це і йде. Аби прожити, травматолог Андрій змушений працювати ще й спортивним лікарем. Тож на основній роботі пацієнтів приймає лише до першого дня. І так робить більшість лікарів. Та у медзакладі, який обслуговує майже 400 тисяч дорослих і малих, кажуть, без уваги не залишають нікого. Фахівці нібито працюють позмінно і є на прийомі завжди. Проте кардіолога на місці ми не застали. На годиннику 12, а кардіолога немає. Нам не вистачає неврологів, кардіологів. Але ці проблеми бувають періодично. Хтось пішов в декретний відпуск, хтось змінив місце жительства. Обходимося своїми силами. Не краща ситуація і в регіонах. На жарку подивися, де їдешся. У Черкасах на всі дитячі поліклініки один офтальмолог. На прийом до нього можна потрапити, лише записавшись за місяць. Записалися десь за недільки 2-3. Якщо без записі, то я думаю, що було б набагато важче. За день офтальмолог приймає півсотні пацієнтів. І це при тому, що норма – близько 20. В основному вся нагрузка на мене, на одного доктора. Нехватка, звісно, спеціалістів вузьких. Так, зі всього міста тут люди йдуть. Катастрофічна ситуація з педіатрами, ортопедами та ендокринологами. Щоб молоді фахівці йшли в держлікарні, їх треба якось заохочувати. Раніше хоч іноді давали соцжитло, а зараз і того немає. На сьогодні у нас це безкоштовний проїзд для лікарів первинної ланки, які патронажною службою займаються. На сьогодні це 20% муніципальна надбавка. Ну, на сьогодні це все, що ми можемо. З 2008 року до 2015 року на рівні держави ніхто не займався конкретно визначенням браку медичних працівників і розробку якихось систем чи заходів щодо подолання цього кадрового дефіциту. Якщо ситуація не зміниться, то у найближчому майбутньому українців у державних медзакладах лікувати буде нікому. Адже нині більшість медиків працевлаштовується до приватних установ або навіть змінює спеціальність. Чимало просто виїжджають на роботу за кордон. 2 роки тому ця цифра сягала 7 тисяч фахівців. Наталія Жуковська, Ірина Цимбал, Ростислав Чумко та Сергій Дністрян. Факти ICTV.